Слава Ісусу Христу! Справді, Шегині, кордон і прізвище Хитрий – це взагалі. Але насправді не знаю чому, але слава Богу, що він знайшов нас там. Хотів би зараз зачитати для початку зі Слова Божого «Дії апостолів», 14 розділ, із 25 вірша. «Дії апостолів», 14 розділ, з 25 вірша. Як вони ж перейшли Пісідію, прибули в Памфілію, і звістивши Господнє Слово в Пергії, вони в Аталію війшли, а звідти поплинули в Антіохію, звідки були благодаті Божі віддані на діло, що його й закінчили. А прибувши та скликавши церкву, вони розповіли, як багато вчинив Бог із ними, і що відкрив двері віри поганим. Це говориться про апостола Павла, його помічників, як вони звіщали. І вони вернулися з тої церкви в то місто, звідки вони починали благовістити. Так само сьогодні я хотів би як дати звіт церкві про пророблену працю в Шегинях в Мостиському районі. Є невеличка презентація приготовлена, але, будь ласка, з другого слайду, якщо можна, зробіть. Вже, от бачите, вже, правда, це цьогорічний, але 2017 рік, Різдво, ще не 2018, ходили благовістити, співали пісень, дякувати молоді ще з Борислава, приїжджала, допомагала. Люди радо сприймають. Справді, вроді би, наш кордон і люди там трошки зачерствілі, навіть, скажу, не трошки, а сильно, тому що тими заробітками на кордоні тяжко пробитися до людей, щоб звіщати Слово Боже. Але все ж таки Різдво, чудова пора, де люди настроєні слухати про Ісуса Христа. І дякуємо Богові, що допомагали брати робити. Також оцей показує слайд, що ми їздимо по неблагополучних сім'ях звіщати Слово Боже. То, правда, так швидко все йде, я не встигаю. Чесно кажучи, теж, бо потрібно також і вчитися, щоб це Слово Боже звіщати. Закінчив семінарію також, щоб було, щоб краще розуміти Слово Боже. Познайомився з багатьма людьми в семінарії, я також. Дружина в цьому підтримувала, щоб я міг там вчитися, поки був на сесії, дружина була з дітьми. Цього року якраз я отримав цей диплом бакалавр місіології. Дякувати Господу, це справді дуже сильно допомагає в служінні. Тому це я би теж закликав кожного, молодого і старшого, вчитися завжди, вчитись, розвиватись, як навчав нас Господь. Також буває не в семінарії навчання. Це навчання табірне, скелелазання таке, тому що ми займаємось також в Мостицькому районі не тільки дітьми, а також підлітками і молоддю. Їм також цікаві ці такі речі, як скелелазання. І мусив поїхати на такі курси, щоб їм потім це показати. Ну, знаєте, і там побачив велич Господню, тому що брати викладали, і потім міг показати вже підліткам, з якими ми займаємось, таку чудову річ, що як скелелазання. Правда, Господь цього року попровадив в таборах і в різних навчаннях. Далі будуть фотографії про табори. Знаєте, що хочу сказати? Справді, зараз приходить на наші зустрічі підліткові до 10 підлітків в селі Циків. Також зараз в Шегинях почали приходити підлітки. Ми бавимося теж, бо Господь благословив ще декілька років тому тенісним столом. І зараз підлітки приходять і бавляться в теніс. І ми маємо теж розмови з ними. І це теж чудовий час з ними спілкуватися. І дякувати Господу. Батьки тих дітей, вони потім приходять до нас і говорять, знаєте, ми такі раді, що діти до вас ходять. Вони змінюються. І оці плоди, знаєте, я хотів би з вами поділитися, це така чудова річ, коли ти чуєш такі слова від батьків, кажеш, дякуємо вам. Ясно, що при тому говоримо, ні, не нам, дякуйте, Господу дякуйте, читайте Євангеліє, там все написано, і воно міняє, Бог міняє. В табори теж, тільки коли ми розпочинали, там біля кордону ці табори, бувало і таке в таборах, коли мусили бути вимазані, але спочатку приходило 15-20 дітей,
Але на даний час приходить вже 50-60 дітей в табори, денні, стаціонарні табори вже батьки віддають своїх дітей з нами, веземо в різні області. Правда, на початку люди говорили: «Боже, ви, напевно, хочете наших дітей продати, продати на органи. Їм так страшно було віддавати». Але зараз вони з задоволенням це роблять. Ось це був Моршин. Діти в таборах теж змінюються. Ціле літо ми з дружиною проводимо фактично по таборах, служимо там. Беремо тих дітей, які служимо в нашому районі, в Шегинях і Мостицьках, і веземо в табори. Це теж чудовий час з ними спілкуватися. Бог діє. Насправді діє в Мостицькому районі. Є величезні плоди. Є вже декілька підлітків, які з невіруючих сімей, які бажають служити в таборах помічниками. Це для нас чудова можливість. Ми в цьому бачимо руку Божу. Навіть є, я вам трошки розкажу про таке свідчення, що я Господь зробив. Ми колись мріяли відправити 5 дітей в табір, тому що це потрібні кошти, потрібен час. Але молилися про це, і теж я вірю, що ви молилися, тому що ми просили церкву молитися за це. І одного року Господь дозволив нам відправити не 5 дітей в стаціонарні табори, а 18 дітей. Бог зробив велику працю. Тому закликаю надалі молитися за Мостицький район, тому що Господь там працює. Тяжко там, але Господь сильно працює. І це нас дуже тішить. Я думаю, і вас повинно теж це, ви теж повинні радіти разом з нами, які ми радіємо там. У нас стабільно відбуваються дитячі групи, де приходить до 20 дітей послухати теж Слово Боже. Бувають тематичні такі, як там була фотографія, я переодівався в лікарняну одіж, там була тема «Ісус Христос – наш лікар». І різні відбуваються теж події, які ми стараємось з дітьми робити. Батьки теж приходять, мами приходять на ці групи, щоб послухати. І Слово Боже діє в їхніх серцях. Щось змінюється, Господь змінює це все. Ми насправді кожного разу радіємо, коли є діти, коли батьки приходять послухати Слово Боже. Буває, що опускаються руки. Буває, тому що тяжко самим. Але знаєте, коли приїжджаємо в Дім Божий, де збирається Церква Божа, знову насичуємось силами для подальшої праці. І дякуємо вам, я і дружина, моя сім'я, і там ще є сестри. Ми дякуємо вам за вашу молитовну підтримку, за фінансову підтримку. Дякуємо, що ви пам'ятаєте про нас. Дякую також і ті, я знаю, діти, які приходять на ці групи. Тому велике прохання, моліться, пам'ятайте. Буде бажання також, всіх запрошуємо, приїжджайте, тому що допомога дуже потрібна ваша, тому що нас там мало. Нас мало і хочеться, щоб ще сестри і брати відгукнулися і допомогли. Це дуже потрібно. Амінь.